ці миті згадаєш у снах, і серце розтане у тихих сльозах. Ти далі крокуй, не шкодуй за минулим, бо все, що було, тебе вже навчило. Нехай твоє сонце крізь хмари проб'ється, і серце відпустить усе, що боліло. Не відкладай сміх на потім, не бійся втрат, вони вчать цінити. Щастя не в грошах і не в мріях, а в тому, щоб просто відчувати і жити. Тримай тепло у долонях своїх, не відпускай, коли дуже болить, бо кожен день це маленьке диво, і поки ти тут, усе можливе. Живи, поки можеш, бо час не чекає, кохай, поки серце ще не стихає.